До 57 зросла кількість росіян, яким відмовили в'їзді в Україну через відсутність закордонного паспорта. Нові правила перетину кордону діють з 1 березня, а вже за 10 днів Україна закриє ще й 7 місцевих пунктів пропуску з Російською Федерацією. Працюватимуть лише міжнародні і міждержавні пункти, на яких є можливість протидіяти спробам в'їзду бойовиків на контрольовану українцями територію. З початку року кількість таких спроб вже перевалила за півсотню. В Держприкордонслужбі розповіли, що з квітня продовжать будівництво проєкту «Стіна». Він передбачає відгородження і посилення безпеки на межі з Росією. При першій нагоді огорожа з'явиться і на частині кордону, який Україна наразі не контролює. Нагадаю, це майже 410 кілометрів. Захищаючи ж українську територію, від початку загострення подій на Сході загинули 63 прикордонники, майже 400 поранено. 10 людей вважаються такими, що зникли безвісти. Ми продовжуємо фіксувати випадки, коли учасники незаконних збройних формувань намагаються проникнути на неохоплену руйнівною хвилею руського міра територію. Виявляємо факти провозу зброї, боєприпасів. Ми маємо інформацію про те, що на непідконтрольних нам територіях проходить перегрупування сил російсько-терористичних військ, відбувається ротація особового складу.